До повномасштабної війни громадська організація «Велооб'єднання» займалась проведенням спортивних заходів та популяризацією здорового способу життя. Після 24 лютого команда спільно з громадською організацією «Фойта» розпочала роботу в інакшому напрямку. Допомога переселенцям, які отримали прихисток на Хущині, допомагали з поселенням та харчами. Місцеві активно долучались і зробили чимало роботи. Спочатку видавали допомогу на 12 локаціях, а коли кількість переселенців зменшилася, залишилися 4 найбільші точки. Туди приїжджають щотижня. В основному це засоби гігієни, але їх менше вже, так як їх не треба так багато, там не треба вам тих всіх шампунів пасти на кожен тиждень. Знаємо, що люди ходять так само по пунктах цих десь там допомоги і видачі. На пунктах майже ніколи немає фруктів, овочів і якихось молочних продуктів, типу йогуртів і молока. На локаціях, які відвідують благодійники, отримують допомогу близько 100 дітей та 60 дорослих. У нас є одні садочок у Виноградівському районі у селі Чепа, то ми саме там з другого дня до них їздимо. Ми почали так, що нам сказали, що там 30 дітей і у них 10 хворих, їм треба ліки. То ми там завезли перший раз просто ліки. І відтоді ми вже там у них вже ті виїхали вже давно, вже інші там, але ми якби вони вже всі звикли і передають номер телефона мій, і ми туди їздимо дотепер. Якщо людям треба щось конкретно, вже як вони научені, що от Андрій, у нас там це закінчилося, чи є можливість там то дістати. Крім Чепи, регулярні маршрути здійснюють Вишково та Нижній Бистрий. Для забезпечення переселенців усім необхідним волонтери залучають до благодійності місцевих підприємців, організацій та закордонних партнерів. Загалом з початку повномасштабної війни 14 закладів освіти Хущини стали пунктами компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. У червні частина людей поїхала. Відтак, деякі локації вдалося звільнити, щоб відновити навчальний процес. Почали із тих садочків, у яких ніхто не проживав, і поступово до сьогодні ми відкрили переважну більшість закладів освіти. Зараз у нас проживають люди тільки в 3 дошкільних закладах. До села Крива, Стеблівки – тут найбільша кількість переселенців – 39, та Нананково – 12. Процес переселення внутрішньопереміщених осіб з навчальних закладів нелегкий. Ніхто не був готовий до війни, отже соціального житла для переселенців достатній кількості не передбачали. Наразі домовляються про переселення в гуртожитках. Є в нас гуртожиток ліцею номер 4, він не нашого підпорядкування, управління освіти, а обласного підпорядкування, але ми ведемо комунікацію, тому що коли деякі люди від'їжджають, ми вже стоїмо в черзі і пропонуємо вільні місця, які з'являються і дуже швидко заповнюються тим, хто мешкає у наших садочках. Оскільки в навчальних закладах проживають ті люди, які не мають коштів на оренду житла на Хущині, шукають альтернативні варіанти. Наприклад, спільно з волонтерами відновлюють колишню будівлю сільської ради в Нижньому селищі. Також в громаді розглядають можливості переоснащення та проведення ремонтних робіт в приміщеннях, які не працюють, для створення соціального житла. Дитячі садки, які залишаються прихистком для переселенців, обрані не випадково. Перед тим, як починати роботу садочка, ми проводимо опитування між працівниками освіти і обов'язково між батьками. Чи є наповнюваність у садочках? Дуже багато людей виїхало за кордон. Дехто не готовий зараз водити дітей до садочка, переживають про безпеку дітей. Відтак, в цих закладах кількість бажаючих відвідувати садочки дуже мала. Тим, хто все-таки бажає віддати дитину до садка, дають змогу відвідувати дошкільні заклади найближчих сіл. Крім цього, хуські дитсадки приймають дітей з гарячих точок і забезпечують безкоштовним харчуванням. Наразі зараховано 53 дитини. Також активно працюють над облаштуванням бомбосховищ. Дуже активно співпрацюємо із ДСНС. Тиждень тому наша комісія і комісія з представників архітектури, ДСНС тощо об'їхала абсолютно кожен заклад освіти. В школах наразі завершують облаштування бомбосховищ. 9 серпня заклади обстежать повторно і дадуть оцінку, чи готові вони приймати учнів.